Ну что ж, а у нас подошла очередь назвать фильм, получивший гран-при 8-го Одесского международного кінофестиваля. Дійсно, глядач іде до кінотеатру, аби отримати емоції, надихнутися і примірити чуже життя до свого. Ну і саме глядацька любов визначає те, якому кіно бути в житті, на якому политися на полиці. Название фильма победителя назовет основатель и управляющий партнер венчурного фонда TA Venture, президент Одесского международного кинофестиваля, глава наблюдательного совета Украинской киноакадемии Виктория Тігіпка. Дуже важливий момент, момент, яким закінчується кожен Одеський міжнародний фестиваль. І перед тим, як назвати, хто ж дістане гран-при, я хочу ще раз подякувати всім кіноглядачам, всім учасникам кінофестивалю, всім, хто довго працював над тим, щоб він стався. Це наша прекрасна команда, яка, ще раз хочу підкреслити, не змінюється вже дуже довгі роки. І я маю таку надію, що не зміниться ще багато років поспіль. Знаєте, ми стало більше в цьому році, і не тому, мабуть, що ми приєднали ще два майданчика. Зелений театр, який нам набагато більший, аніж спуск, де ми робили відкриті соціальні покази кожен день в минулі роки. А також ще одна площадка стала частиною Одеського міжнародного кінофестивалю. Ви, мабуть, самі помітили, що ми не вміщуємося вже і в цих локаціях. Тому будемо шукати, як нам розростатися наступного року. Будемо думати, де нам розширюватися, нам треба більше місця. Це потрібно не тільки всім нам, кіноманам, кінолюбителям, кінопрофесіоналам, які приїжджають до Одеси, до України. Для багатьох із них це перший раз. Вони відкривають країну через Одеський міжнародний кінофестиваль, і ми пишаємося цим. Кожного року приїздить більше десятки тисяч глядачів, приїздять люди, які просто хочуть приєднатися до фестивалю як кіноглядачі, а також приїжджають тисячі кінопрофесіоналів. Ми кожного року привозимо 4 тисячі чи більше кінопрофесіоналів з усіх країн світу. І це така серйозна заявка для України, для Одеси, для Одеського міжнародного кінофестивалю. Ми в минулому році почали підраховувати економічний ефект від проведення Одеського міжнародного кінофестивалю, так як це роблять в Санденсі, в Торонто, та багатьох інших міжнародних кінофестивалях. І він показав ту ж таку цікаву цифру, більше як 550 мільйонів гривень. Це економічний ефект від проведення такого масштабного інфраструктурного явища, як Одеський міжнародний кінофестиваль. Кожного року ця цифра буде збільшуватися. Вже сьогодні вона більше. Ми робимо цей проект разом з Економічним національним університетом Одеси. Цифри розкажемо десь у вересні, коли цей репорт буде підготовлений. Але не це, мабуть, основне. Наша місія залишається незмінною. Це місія розвитку українського національного кінематографу. І те, що ми бачимо, ми не можемо цим не пишатися. Скільки фільмів українських фільмів на цьому Одеському кінофестивалі. Ми ще раз хочу підкреслити, дістали 263 заявки в цьому році на участь в українському національному конкурсі, міжнародному Одеському міжнародному кінофестивалі та всіх паралельних програмах, які проходять в період Одеського міжнародного кінофестивалю. Це рекорди. 48 фільмів були відібрані, такого ще не було. Це ще не все, тому ми всі ці дні працювали, вся наша команда зустрічалася, безліч було зустрічей із членами журі, із кінопрофесіоналами, з нашими спеціальними гостями. І хочу сказати, що багата кількість з них планує знімати фільми в Україні, знімати фільми на нашій території. Це може завдяки закону, який прийнят, і ми дуже пишаємося цим, що процеси пішли. Може тому, що фестивальний рух, а взагалі те, що робиться в країні, це має такий вплив на те, що багато з наших гостей вирішили знімати фільм в цьому, в наступному році. Ми будемо знати і зробимо заяву про це на слідуючому фестивалі, але це вже дуже приємно. Що ми ще зробили? Ми вирішили сконцентруватися на розвитку освітніх програм і вирішили з нашими колегами, я не буду говорити з ким, але ми зробимо це, скажемо це перед стартом 9-го Одеського міжнародного кінофестивалю, але
але вирішили привести в наступному році на 9-й Одеський міжнародний кінофестиваль групу впливових кастинг-директорів, які будуть мати змогу, нагоду зустрітися з нашими акторами для того, щоб якось працювати і працювати плідно у майбутньому. Це одна позиція. Потім привеземо також групу відомих продюсерів, для того, щоб вони могли працювати з українськими продюсерами, українськими директорами, зустрітися з ними, і щоб була плідна співпраця. Також проведемо дуже цікаву акцію, це краш-курс, посилений в начальний курс впродовж фестивалю для молодих сценаристів, яких також почнемо відбирати вже на початку 2018 року. Це тільки частина планів нашої команди та нашого фестивалю на наступний рік. Наступного року ми всіх вас чекаємо з 13 по 21 липня в Одесі. І зараз це такий важливий момент, я хочу об'явити той фільм, який дістане гран-прі 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Це фільм. Виносьте нагороду, будь ласка. Тиша в залі. І зараз стане відомо ім'я переможця. Це фільм «King of the Belgians». Просимо на сцену піднятися шановних представників фільму, для того, щоб я вам вручила приз. «Золотий дюк» гран-прі Одеського міжнародного кінофестивалю. Ну, ми запрошуємо на сцену продюсера фільму «Міру Сталєву» та актрису Ніну Ніколіну. Міра Сталєва вже також подруга Одеського міжнародного кінофестивалю. Дуже приємно, що саме вона отримає приз гран-прі Одеського міжнародного кінофестивалю 2017. Ще раз привітайте. Володаря гран-прі Одеського міжнародного кінофестивалю. Дякую. Подержите. Odessa audience was extremely emotional experience. I want to thank this audience that is giving us this award in the moment. And this film we made with a lot of love and laughter, and this is what we get from the Odessa audience. Thank you very much. Спасибо большое. This festival. Власне, хочу сказати, що для мене Одеса подарувала, одеська аудиторія подарувала мені надзвичайний емоційний досвід, надзвичайно емоційний перегляд. І я хочу перш за все подякувати одеським глядачам за цю нагороду. Ми робили цей фільм з любов'ю та з хорошим почуттям гумору, і саме це ми отримали від одеської аудиторії. This festival is is growing in front of my eyes, because when I came for the first time, when it was the second edition 7 years ago, I had to pick up an award for a Bulgarian film. I didn't have anything in common. And now for the first time I'm bringing my film, I have to get the Grand Prix. So it seems to have a good connection with Odessa. But my special thanks will go to the team behind the festival, to Victoria, to Julia, to Alec and to Antelm. Thank you for everything that you are doing. As a festival, I can say it's great. For Odessa, it's great. For the Ukrainian film industry, it's great. Я хочу подякувати одеській аудиторії, хочу сказати, що я бачила, як зростав цей фестиваль, як розвивався цей фестиваль, як він стає насправді набагато потужнішим. На другий рік, коли відбувався фестиваль, я приїжджала сюди для того, щоб забрати нагороду для іншого болгарського фільму, на якому не працювала. А зараз я стою тут і отримую гран-прі за власний фільм. Власне, хочу подякувати одеському фестивалю і хочу особливо подякувати команді, яка робить цей фестиваль, творить цей фестиваль. Хочу подякувати Вікторії, хочу подякувати Юлії, Алікові, Антельму, за те, що ви робите надзвичайну подію для розвитку української кіноіндустрії, українського кіно. Дякуємо вам. It's really extremely alive audience with a sense of humor, sensitive, emotional. It's a pleasure. We will come back. We are just writing the second part of King of the Belgians and we will be back.
Це було надзвичайно прекрасний досвід, надзвичайно жива аудиторія з неймовірним почуттям гумору, дуже емоційна аудиторія. І хочу вас запевнити, що ми повернемося. Ми наразі пишемо другу частину кінофільму «Король бельгійців», і ми обов'язково повернемося сюди. And just last thing. Yes, we did the film with lots of fun, but it came out that it's very relevant to the political situation all we are facing nowadays. And I think that we have to stay united. We have to do whatever we can, and for Oleg Sentsov and for all our values, to defend them and to stay together, together with the politicians, with the media, as a community, as a society, as filmmakers, to use the message that we can transfer. І наостанок маю сказати, що навіть попри те, що ми робили цей фільм з величезним гумором, з надзвичайним гумором, а це дійсно більш комедійний фільм, проте він був натхненний, ми зрозуміли, що він дуже актуальний для нинішньої політичної суспільної ситуації. І тому мені здається, що нам зараз необхідно бути об'єднаними, нам необхідно об'єднати наші зусилля і відстоювати наші цінності, відстоювати наші свободи. І, наприклад, в питанні Олега Сенцова, і боротися за те, що нам дорого, всіми нам доступними методами відправляти послання, відправляти потрібні нам меседжі політично, медійно, кінематографічно для того, щоб бути почутими. Jessica and Peter, the directors of the film, will be extremely happy from this award. Believe me. Джесіка та Пітер, режисери цього фільму, вони будуть надзвичайно розчулені, надзвичайно щасливі, отримуючи цю нагороду. Thank you very much. Thank you. Дякуємо. Отже, «Король бельгійців» – гран-при Одеського міжнародного кінофестивалю.
Зюбіна, пан Петцольд. Let's go to us. Ну что ж, еще одна замечательная возможность запечатлеть всех, кто имеет отношение к этому прекрасному празднику киноискусства в Украине. Браво, Одесса, браво, Одесский международный кинофестиваль. Пане Русенко, вы хэштег поставили? О, прекрасно. Еще раз спасибо большое, еще раз ваши аплодисменты этому замечательному празднику кино. Спасибо большое. Дякую. Еще раз огромная благодарность Викторию Тегибко. Картина Одеського міжнародного кінофестивалю номер 8. Ми всіх вітаємо, запрошуємо до зали. Тому що у нас є ще один замечательний сюрприз для вас. Не один, да, несколько. Спасибо большое. Спасибо. Приглашаем вас в зал. Уважаемые члены жюри, уважаемые победители Одесского международного, прошу вас. Один из главных сюрпризов, который сегодня ждет всех нас в этом зале, он произойдет буквально через несколько мгновений. Витаю вас. Ну що ж, дамо вам можливість зараз сістися для того, щоб продовжити наш сьогоднішній вечір. Не йдіть до буфету, дуже вас прошу. Зробимо це трохи пізніше. Шановні пані та панове, 8-й Одеський міжнародний кінофестиваль завершує фільм британського кінорежисера і сценариста Саллі Поттер і фільм «Вечірка». Я зазначу, що це номінація.